Доброго дня, шановні партнери. Мене звати Андрій Станевич, я керівник львівського підрозділу компанії «Вітагро Партнер». Хочу вам продемонструвати зараз демо-полігон сортів пшениці озимої та ячменю озимого на базі господарства нашого партнера, приватна агрофірма «Богдан Яка», Снятинщина, Івано-Франківська область. Справа наліво від мене посіяні наступні сорти. Ячмінь «Наомі», оригінатор «Затин Юніон», норма висіву 4 мільйони, термін посіву 17 жовтня. Далі йдуть пшенички «Франц», «Затин Юніон», «Ріверо», це RGT «Реформ», «Мескаль», оригінатор «Лімагрейн», «Мулан», це незмінний наш сорт, оригінатор «Затин Юніон», «Турандот», «Селгін», маю можливість представляти вам, Чехія, Юлія, Практик, RGT Франція. Також цього року ми заклали демополігони українських сортів. Це Перепілка, Нота Одеська, Ліга Одеська. Дякую вам за увагу. Запрошую вас на семінар, який плануємо провести в червні місяці для огляду потенціалу кожного сорту. Гарних врожаїв, хорошої погоди. Дякую.